За легендою навчань, бійці на спостережному пункті біля державного кордону в Чорнобильській зоні зафіксували ворожу диверсійно-розвідувальну групу. Поки протидиверсійний резерв займає позиції, за обстановкою спостерігають оператори дронів. За допомогою камер відеоспостереження командири коригують дії бійців. Далі за сценарієм зав'язується бій. У ворогу працює важке озброєння. Бійці здійснюють контрольований підрив мінно-вибухових загороджень. Дії бійців доведені до автоматизму. Вони швидко знешкоджують умовну ДРГ. Тут тренуються підрозділи Державної прикордонної служби України, а також підрозділи Збройних сил України. Подібне тренування проводиться за планом відповідних командувачів дуже часто. Це не менше 3-4 разів на тиждень, тому що сили контрдиверсійного захисту мають бути постійної готовності. І такий підхід дає результати, кажуть прикордонники. Наше завдання стояло в тому, щоб знищити ворога, який він буде наступати, провести допоміжні сектори вогню, тобто знищити ворога в ноль. Ну, справились на відміну, але тут залежить від кількості ворога, і яка техніка, і скільки, і все тому подібне. То ми зараз практикуємось, учимося, і нам потім в бою, якщо навіть буде, не дай Боже, то нам буде набагато легше дати відпір тому противнику. Цього разу на навчаннях присутні представники обласних військових адміністрацій північної операційної зони. Відповідно, ми другим пострілом уразила артилерія, яка попередньо отримала наказання, коли вони знищаються. Ми взнали дуже багато нового по деяким питанням, тут які є напрацювання не тільки в Київській обласній адміністрації, а й в Генеральному штабі. Ми поспілкувалися з командувачем. Зустріч дуже пройшла плідно і плодотворно. Ми знаходимося в постійному спілкуванні з очільниками обласних військових адміністрацій. Працюємо над вдосконаленням фортифікаційного обладнання. А предметом сьогоднішньої розмови – це підсилення захисту державного кордону України і насичення його технічними засобами. І військові, і посадовці зазначають, робота з укріплення кордону постійно триває. Зокрема, у північній операційній зоні регулярно збільшують кількість камер відеоспостереження. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».